Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку з журнальної серії «Автолегенди вантажівки». Це ЗІС-151. Це перший радянський трьоххвісний повнопривідний автомобіль. Усі колеса в нього ведучі. В автомобілі ЗІС-150 використані вузли та агрегати післявоєнного автомобіля ЗІС-150. Авто випускалося з 1948 по 1958 рік. Всього було випущено 149 600 екземплярів всіх модифікацій. Його замінив ЗІЛ-157. Ось така цікава моделька. Кабіна в неї металева. Крила, кузов, рама, пластмаса. Дуже гарно зроблені щітки лобового скла, такі акуратні, тонесенькі. Ось фари зроблені окремі детальки. А габарити на крилах вже вилиті разом з крильми, просто профарбовані. Так само, як ручки на дверях профарбовані також. Тут вгорі є імітація завіс на кабіні. Скло піднімалося лобове. Є захист фар, такі решітки спереду. Бампер на бампері гаки. Були модифікації ЗІС-151 з лебідкою ще, але це у нас версія без лебідки. Ззаду за кабіною два запасних колеса. Кабіна, салон всередині сидіння коричневого кольору. Панель приладів, там є профарбовані різні прилади, ручечки, досить так непогано зроблено, ось вам видно. Саме кермо чорне, все решта. Панель червоненька і профарбовані різні прилади. Ось так він виглядає. Кузов, імітація дошок. Ось є ззаду фаркоп. Стопи. Пластмаса вилиті разом з рамою. Колісні диски з отворами. Так досить непогано зроблені. Тут є баки, імітація баку. З цього боку і з протилежного є також. Гума також досить непогана, з візерунком з боку. Там є навіть написана марка гуми. Якщо вам видно буде. Ось. Давайте знизу зараз глянемо. Що тут знизу у нас? Знизу також досить непогано пророблено все. Видно кардани всі, мости. Є напис «Де Агустіні» ЗІС-151. Масштаб 1:43 «Made in China». Газовидна система пофарбована окремим кольором. Ось так досить непогано зроблений. Ось така гарна моделька.
За нею в комплекті був журнальчик, зараз ми його швиденько переглянемо. Ось такий журнал «От легенди вантажівки номер 38, ЗІЛ 151. Історія, як розробляли модельку, фотографії. Перші випуски цих ЗІСів йшли за дерев'яними кабінами, а потім почали випускати повністю металеві. Є фотографії, багато цікавих фотографій. Три D картинка. Центральна вкладка. Ось тут на фото ЗІС з лебідкою вже є. Ось таких багато різних фотографій. Ось, тут також версія з лебідкою. Тут різні технічні характеристики. Три місця, вантажопідйомність, максимальна швидкість 60 км за годину. Розхід палива 42 літри на 100 км. Та інші різні технічні характеристики. Запакована вона була ось в таку коробочку. В ній два блістери такі маленькі, що спереду та ззаду. Купував я в радіатор її, кому цікаво. Ось така коробочка. На Соні на огляді був автомобіль ЗІС-151. Дякую за увагу, до зустрічі.